Так нині виглядає ділянка дороги державного значення у Маниківцях Деражнянського району. Вона сполучає обласний центр із Деражнею. Капітальних ремонтів цей автошлях не бачив зо два десятиліття, каже тутешній сільський голова. Тож тепер селяни погрожують зупинити рух, аби змусити службу автомобільних доріг навести тут лад. Вкрай важка дорога, починаючи від села Зайниць, бо там більш-менш трошки відремонтована дорога, вже раніше ремонтували, навіть в 16-му році проводився ремонт. За село Зайниці пройшов ремонт ямковий. А від цього, де закінчився той ремонт, до села Новосілка, до кінця села Новосілка, дорога в жахливому стані. Сільський очільник бідкається, через жахливий стан доріг до Маниківців відмовляються їздити автобуси. Скасований Хмельницький Віньківці, який був в Маниківцях, відправлявся з Маниківців без 28. Це був найбільше затребуваний рейс для жителів, тому що багато жителів працюють в місті Хмельницькому і їздять ним на роботу. Дорога важка і відмовляються водії їхати в наш напрямок. Зі службою автодоріг в краї тутешні селяни переписуються щонайменше 2 роки і запевняють, поки безрезультатно. На капітальний ремонт автошляху тут потрібно майже 130 мільйонів гривень. Дорожники ж розводять руками, грошей не вистачає. За такого фінансування, яке є на сьогодні, ми не можемо охопити всю мережу автомобільних доріг як державного, так і місцевого значення, тому що мережа складає більше 7 тисяч кілометрів і ремонтуються насамперед в пріоритеті національні дороги, міжнародні дороги, а вже ніби як другорядні вже будуть, в другу чергу. Завтра у Маниківцях чекатимуть на дорожників, які пообіцяли завітати для обстеження стану дорожнього покриття. Але якщо фахівці не з'являться, селяни погрожують зупинити рух. Анна Михайловська, Сергій Захаров з Деражнянського району для інформаційного випуску.